Продовж нашого зібрання ми будемо молитися, дякувати Богу за хліб на столі, який ми маємо, за воду, за мирний тут небо, час, що ми можемо зібратися. Не всі мають таку можливість гарно зібратися, бути в домі молитви. І на табло оператор висвітлює такі слова: «Не бійся і не озирайся». І ці слова, ви знаєте, сижу, дивлюсь на них, роздумую: «Не бійся і не озирайся». І такий, ви знаєте, в тих словах такий шлях є. Не бійся, розумію, віддати своє життя для Господа, але пізніш і не озирайся. І не озирайся назад, бо взаді немає нічого. Коли ти віддав життя своє для Господа, не озирайся назад. Не дивись на ці задні дороги. Ми знаємо життя, ізраїльського народу, який проходив шлях, нелегкий шлях проходив, правда? І були в житті моменти ізраїльського народу, коли вони дивилися назад і щось згадували там, згадували якийсь часник, згадували ж цю піщу, роптали, і ропот був на шляху. Ви знаєте, ми є люди, які живемо в такий час, от, коли можемо десь озирнутися, можемо якісь прийти з сужаління, якісь трохи прийти негаразди, але Слово Боже нас закликає, щоб ми не боялися і не озиралися, а йшли далі за Господа, за Господом. А хто сьогодні ще й не віддав свого життя, життя Богу, не довірив йому, сьогодні дуже гарна є можливість віддати життя Господу, іти за ним, слідувати за ним. І я хочу зачитати 144-й псалом, там такі слова є, з 15-го стишка і нижче: «Очі всіх уповають на тебе, і ти даєш їм пищу їх в своє время, відкриваєш руку твою і насищаєш все живуще по благоволению. Праведен Господь во всех путях своих и благ во всех делах своих. Близок Господь ко всем призывающим Его, ко всем призывающему Его в истине. Желания боящихся Его Он исполняет, вопль их слышит и спасает их. Хранит Господь всех любящих Его, а всех нечестивых истребит. Уста мои изрекут хвалу Господню, и да благослови, вляет всякая плоть, святое имя Его во веки и веки». Слава Господу! Ці слова, ви знаєте, коли читаєш, розумієш, наскільки близько Господь хоче мати зв'язок з своїм народом, наскільки хоче Господь провести свій народ, щоб ми довірилися Йому, своє життя Йому в руки, і не озиралися назад. Ішли вперед і не роптали, коли навіть і трудні часи приходять, часи випробування, на то є воля Божа. І ми просимо: Господи, допоможи нам дойти до тих вічних осель, не возроптати на чимось таким земним. І це слово каже: «Желання боящихся Он ісполняє». Желання боящихся. Хто боїться гріха? Хто боїться гріха, каже Господь, бажання їх виконує. Бажання їх виконує. І ви знаєте, сьогодні зранку, читавши Слово Боже, приходять на пам'ять дві жінки. Дві жінки-ізраїльтянки, які служили ізраїльському народу, вони були повивальні бабки. І був указ, страшний указ прийшов від царя: всякая, яка народить сина, ви повинні його вбити. Був указ, і це страшний. І народ знав, якщо не повинуватися царю, це була угроза. Їм треба було зробити якийсь крок в житті. Ну от пристали вони перед таким вибором, що їм робити. І ми знаємо, може, віри, перед якими був вибір, що їм робити, як їм послідувати, як їм зробити в тій чи в іншій ситуації. І читавши Слово Боже, знаходимо багато місць, де Господь не залишав того, хто віддавав йому, придавав свої дороги, віддавав йому своє життя і придавав свої путі Господу, не був залишений Господом. І ці повивальні бабки, які були там в Ізраїлі, в Єгипті, я зачитаю цю подію: «Цар єгипетський повелел повивальним бабкам єврейянок, із каїх одной ім'я Шифра,
а другой Фуа, и сказал, когда вы будете повивать у евреян, то наблюдайте при родах. Если будет сын, то умерщвляйте его, а если дочь, то пусть живет. Но повивальные бабки боялись Бога и не делали так, как говорил им царь египетский, и оставляли детей в живых. Царь египетский призвал повивальных бабок и сказал им, для чего вы делаете такое дело, что оставляете детей в живых? Повивальные бабки сказали фараону, еврейские женщины не так, как египетские, они здоровы, ибо прежде нежели придет к ним повивальная бабка, они уже рождают. За сие Бог делал добро повивальным бабкам, а народ умножался и весьма усиливался. И так как повивальные бабки боялись Бога, то Он устроял домы их. Слава Господу! Така, знаєте, незначна подія, але вона сьогодні є в Слові Божому. І імена цих жінок, які були повивальні, які мали страх Божий, є записані на сторінках Святого Писання. Не написано сьогодні, що за цар був, але ці жінки, які робили добро, вони є сьогодні вписані в цій книзі. І сьогодні це є приклад для нас, друзі. Це є приклад для нас. Це є приклад для нас, що ми будемо сьогодні записані в книзі життя, чи Господь записав. І сьогодні, щоб ми знали, щоб ми подалі стояли від гріха, більше довірялися Господу, відкинули цей страх. І ми знаємо, що будемо там в вічних оселях з Господом. І пам'ятаємо ще одну історію, я нагадаю, де є записано, де Ісус Навин вів народ. Правда? Перед ними річка Йордан, перед ними місто велике, багато людей, і їм треба переходити. І був страх. Боялися, не знали, як це зробити. Але ми пам'ятаємо, що прийшов ангел Господній, він сказав, як їм треба пройти, як їм треба зробити, і вони пройшли, і мали благословення. І мали благословення, і далі Господь повів. І в кінці цієї книги Ісуса Навина написано, де Ісус Навин сказав, я не знаю, як ви, але я і дім мій будемо служити Господу. Я не знаю, як ви, народ, каже, але дім мій. Нехай сьогодні наше серце, в серці буде така тверда надія. Ми не знаємо, як то, але ми сьогодні будемо служити нашому Господу. Не будемо озиратися назад. Назад немає нам чого озиратися, бо спереді нас чекає вічність, чекає Господь. От. І в притчах, де є написано такі слова, я зачитаю, це 4 глава, з 25 стишка, «Да не отходит они от глаз твоих, храни внутри сердца твоего, потому что они жизнь для того, кто нашел их, и здравие для того, для всего тела твоего. Больше всего хранимо, храни сердце твое, потому что из него источник жизни». Такая порада, де мудрий Соломон каже, щоб слова, які ти чуєш, щоб вони не відходили від уст твоїх, храни їх, храни, і саме більше хранімо, каже, бережи серце твоє, бережи, бо то, каже, істочник життя, а ми знаємо, коли ми до серця допускаємо страх, коли сумнів, коли ропіт допускаємо, ми не зможемо війти в ці вічні оселі, як Ісус Навин проводив народ, якби вони не дотримались цього слова, яке їм сказав ангел, як їм треба обійти город, як їм треба буде зробити, вони би не війшли в цей город. Вони б не перейшли річки Йордан. Але ми знаємо, що вони боялись Бога, слухали слово Його, берегли в серці своєму, і вони дійшли туди, куди мали ціль. І ми сьогодні є на дорозі, куди нам не треба сьогодні повертатися назад, не дивитись назад, а йти вперед. І до Іуди, в Післання Іуди є такі слова записані, я їх зачитаю, де ще пророчі слова були Єноха від Адама, 7-го від Адама, я зачитаю, це з 14-го стишка, о них пророчествовал і Єнох, 7-й від Адама, говоря, «Се йдет Господь со тьмами святих
ангелах своих сотворит суд над всеми и обличит всех между ними нечестивых во всех делах, которые произвело их нечестие, нечестие во всех жестоких словах, которые произносили на его нечестивые грешники. Это ропотники, ничем недовольные, поступающие по своим похотям, нечестиво и беззаконно. Уста их произносят надутые слова, они оказывают лицеприятие для корысти. Но вы, возлюбленные, помните предсказанное апостолами Господа нашего Иисуса Христа. Они говорили вам, что в последнее время появятся ругатели, поступающие по своим нечестивым похотям. Это люди, отделяющиеся себя от единства веры, душевные, не имеющие духа. А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией, ожидая милости от Господа нашего Иисуса Христа для вечной жизни. Слава Господу! Це Іуда сказав, що буде такий час, прийде такий час, і перед вами був такий час, коли були ропутники, були наглі люди, які поступали нечестиво, не боялись Бога. А ви, каже, будуйте себе, будуйте, збудовуйте себе. Ви трудіться над собою і збудовуйте, збережіть себе, написано, збережіть себе в любві Божій, чекаючи милості від Господа нашого для вічного життя. Нехай Бог благословить нас зберегти себе від ропота, зберегти від гріха. І до євреїв в 4 главі такі слова є написані з першого стіжка. «Посему будем опасаться, чтобы, когда еще остается обетование, войти в покой его, не оказался кто из вас опоздавшим, ибо и нам оно возвещено, как и тем, но не принесло им пользы слово слышанное, не растворенную верою слышавших, а входим в покой мы, уверовавшие, так как он сказал, я поклялся в гневе моем, что они не войдут в покой мой, хотя дела его были совершены еще в начале мира». Нехай нас Бог благословить війти в ці вічні оселі, тут на землі, поки ми проживаємо, прожити це життя без ропоту, сумніву, а хто не довірив своє життя, довірити Господу, бо Він є вірний Бог, який доведе нас до нашої бажаної цілі. Йому подяка за ці слова. Амінь.